Буття, глава 4 І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала Не була чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля, і був Авель пастух Отари, а Каїн був рільник. І сталося, по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель він також приніс від своїх перворідних з Отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля брата свого і вбив його. І сказав Господь Каїнові, Де Авель твій брат? А той відказав Не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав Господь Що ти зробив? Голос крови брата твого взиває до мене з землі, а тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї, мандрівником та заволокою будеш ти на землі. І сказав Каїн до Господа: Більший мій гріх, аніж можна знести. Ось ти вганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатись від лиця Твого, і я стану мандрівником та заволокою на землі. І буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене. І промовив до нього Господь через те. Кожен, хто вб'є каїна, семикратно буде поміщений, і вмістив Господь знака на Каїні, щоб не вбив його кожен, хто стріне його. І вийшов Каїн з перед лиця Господнього й осів країні нод на схід від Едену. І Каїн пізнав свою жінку, і стала вона вагітна, і вродила Іноха, і збудував він місто, і назвав ім'я тому містові як ім'я свого сина Енох. І народився в Еноха і рад, а ірад. Породив Мехуяїла, а Мехуяїл породив Метушаїла, а Метушаїл породив Ламеха. І взяв собі ламех дві жінки ім'я одній Ада, а ймення другі ціла, і породила Ада Явала. Він був батьком тих, що сидять по наметах і мають череду, а ймення брата його Ювал. Він був батьком усім, хто держить у руках гусла й сопілку. А ціла також породила тувалкаїна, що кував ціляку мідь та залізо. А сестра Товалкаїнова Ноема, і промовила мех до жінок своїх Адой, ціло, послухайте ви мого голосу жони Ламехові, почуйте ви слова мого. Бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану свою, і як буде у семера пімщений каїн, то Ламех у сімдесятеро й семеро, і пізнав Адам ще свою жінку. І сина вона породила, і назвала імення йому сиф. Бо Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його каїн. А Сифові теж народився був син, і він назвав імення йому Енош. Тоді зачали були призивати імення Господнє.